І тому зараз я всіх запрошую піднятися і оголошу умови для першої вправи. Дуже добре, що ми всі стоїмо в півколі. І зараз ми будемо так неформально знайомитися. Називаю свого героя і обов'язково жест. Та людина, на якій цепочка обірветься, нічого страшного, ми вас там за це сильно сварити не будемо, але ідея в тому, щоб продовжити якомога більше цей ланцюжок. Олександр Вільц. Джон Вік. Олександр Великий. Джон Вік. Потім Архангел Михаїл. Арагон. Перший факт неправдивий. Ні, я вірю. Добре, рішення прийнято. Ми, як комісія Держпасторства до справ молоді, два рази до року зустрічаємося разом, щоб зробити підсумок нашої діяльності, почути, що доброго відбувається в різних дієцезіях, в служінні для молоді. Але також це добра нагода до того, щоб запланувати якісь чергові події, нашу діяльність в майбутньому. Звісно, що зараз багато планів, які були через пандемію, якось відмінилися, це додатковий виклик. Будемо шукати відповіді на питання, що в обставинах, які маємо, можемо зробити як душпастері молоді. Яка тема вашої доповіді? Я в комісії до справ душпастерства молоді є координатором, чи, ну, так можна сказати, відповідальним за захист неповнолітніх в церкві. Тобто знаємо, що в різних частинах світу також, ну, якось, на жаль, бувають такі ситуації прикри, і в нашій частині світу є моменти зловживання в стосунках з неповнолітніми з боку духовенства. Тому якось шукаємо таких способів, щоб таких ситуацій в нашій діяльності, в церкві, в Україні взагалі не було. І тому якось шукаємо способів, як зарадити цій проблемі. Чи є якісь ефективні способи запобігання подібним речам? Якась інструкція, можливо, для духовенства, щоб їх навіть убезпечити від таких фальшивих оскаржень, можливо? Вдало нам ще розробити на потребу України правила захисту неповнолітніх в душпастерської і духовної діяльності Римо-католицької церкви в Україні. Якраз вдалося це роздрукувати і привезти на наші зустрічі екземпляри. Цей документ вже прийнятий всіма єпископами, ординаріями всіх дієцезіях Римо-католицької церкви в Україні. Це такий перший крок, який допомагає нам зрозуміти проблему, побачити, в який спосіб можна розсудливо діяти, що робити, що варто робити, щоб не було проблем, як діяти в ситуаціях, коли може бути з'явитися якась небезпека. Комісія душпастерства молоді зустрічається в Бруховичах 15-й раз, і тим разом саме важливе наше завдання – створити стратегію праці комісії душпастерства молоді на ближайші 3 роки. Крім цього, також сьогодні вечором зустрічаємося з нашим аналогічною комісією з греко-католицької церкви, щоб поговорити про спільні плани і події душпастерства молоді між греко- та римо-католицькою церкві. Крім того, також маємо визначити тему єжерічного тижня виховання, а також приділитися з одною формулювальною теми на дієцезіальні дні молоді 2021. Це організаційна зустріч, тобто ми не зосередотачуємося обично на доповідях. Маємо сьогодні таку доповідь про ЮКАТ. Приїжджає отець Маріуш Кравіць, який нам розкаже про молодіжний катехізис, який повинен вийти. І це більше ми подітажуємо те, що пройшло в душпастерстві молоді за останні півроку і плануємо наступні заходи. Добре. Слава Ісусу Христу! Мене звати Анастасія, я є представником від молоді Києво-Житомирської дієцезії.
Наразі ми зустрілися тут для того, щоб підсумувати, в принципі, нашу роботу за останні 3 місяці. І враховуючи на карантин, в принципі, здавалося б, яка була б робота. Та? Всі сиділи по домівках, і якби і було складно зустрічатися, реалізовувати якісь цілі проекти, взагалі розвивати нашу молодь. Натомість Господь милосердний, тому нам є чим поділитися. Я можу якби щасливо заявити про те, що ми успішно виконали такий проєкт, який називається «Школа адвокації прав молоді». Трошки, можливо, розкажу про історію цього проєкту. Одного дня ми з представниками також комісії зустрілися і подумали про те, що насправді існує величезна кількість талановитої молоді, яка має багато амбіцій, багато планів, а натомість не знає ці механізми, як свої амбіції, по-перше, показати, і, по-друге, в якийсь момент відстояти ці амбіції. І тому з'явилася ідея створити таку платформу «Школа адвокації прав молоді», де ми б навчили, по суті, молодих людей, як католиків, так і представників іншого віросповідання, зрештою, відстоювати свої права, лобіювати свої інтереси і, зрештою, позиціонувати себе в суспільстві, не приховуючи свого віросповідання і своїх принципів та цін. І тому ми вже завершили другу сесію «Школи адвокації прав молоді». Звичайно, це все відбувалося в такому екстремальному режимі через карантинні обмеження. Ми зважаємо на українське законодавство, і тому наші 2 сесії відбувалися на базі платформи Zoom. Ми дуже раді, тому що такі спікери погоджувалися давати нам лекції, як, наприклад, Олександр Ярема, так, це представник нашої влади. Також дуже поважне духовенство приєдналося до нас, підтримало молодь, представники громадського сектору. І на цьому не завершую. Так? Тут дійсно було багато людей, які нас підтримали і дуже оцінили нашу ініціативу. Молодь переважно від 18 до 30 років приймала участь в нашому проєкті. Я думаю, що ми не завершуємо на цьому, тому що це дійсно класний майданчик і платформа для того, щоб молодь могла розвиватися, могла відстоювати свої права. І, в принципі, я думаю, що цим проєктом ми довели, що адвокація – це не лише для якихось там поважних панів-юристів, але для кожного, насправді, тому що кожна особистість, особливо молодь, має знати, як лобіювати свої інтереси в позитивному сенсі цього слова. Чим будете займатися тут протягом цих днів? О, насправді насичена робота нас чекає. Ми завершили зараз енерджайзер, познайомилися з новими якби гостями та представниками нашої комісії. У нас дуже якби насичена програма. Ми маємо прозвітувати про те, що ми вже виконали. Це багато напрямків, це так само, як і адвокація прав молоді, душпастерство інших напрямків. Так само ми плануємо ще зробити стратегію нашої комісії на наступний час. Напевно, це буде на наступний навіть рік. Подивимося, як піде. І також ще плануємо не обмежуватися лише комісією справ держпастерства молоді Римсько-католицької церкви, а натомість плануємо ще ініціювати таку зустріч з представниками комісії Української греко-католицької церкви для того, щоб можливо створити нові майданчики для спільної роботи і співпраці. Ісусу Христу, мене звати отець Олександр Пухальський. Я з Запоріжжя приїхав до Львова на зустріч комісії душпастерства молоді і приймаю участь у зустрічах комісії від самого початку, від створення. В 2014 році мене висвятили, і на другий день після свячень я отримав пропозицію, щоб належати до цієї комісії. І на цій зустрічі сьогодні я вже, це 14-та зустріч. В дієцезі я відповідальний за душпастерство молоді, намагаюся якось цю функцію виконувати, хоча на сході це непросто, тому що, по-перше, великі відстані, по-друге, мала кількість священників, але більш-менш щось вдається робити переважним чином на місці, тобто на парафіальному рівні, але є плани і ідеї, як це якось зреалізувати, може, пізніше, після закінчення пандемії, на такому рівні більш глобальному до нашої дієцезі.
Чи активна молодь у вас? Ну, в парафії. В парафії молодь активна, коли вони лінуються або хочуть трошки розслабитися, то я їх активізую. І останнім часом намагаюся так їхню активність підняти в сфері молитви, тому нещодавно робили такий молитовну прогулянку по Хортиці, молилися Розарій дуже так активно, міцно, інтенсивно. І тому з Божою допомогою, як то кажуть під час свячень, да, вдається їм не втрачати активності. За час вашої участі у комісії душпастерства молоді, напевно, змінилося дуже багато. Це все-таки так, певний період вже минув. Які от від початку, від якого ви казали, 2014? Від червня місяця 2014 року. Так. Скільки проєктів вдалося реалізувати з тих, які намічалися? Так. Ну, перше, що хочу сказати, це стосовно змін, да, що змінився склад комісії, тому що залишилося лише три особи. Голова комісії, да, єпископ Ян, отець Міхал, який є замісником, да, голови, і я там залишився як останній з Могикан, а склад цілком обновився. І хочу тільки підкреслити, що те, що мені найбільше подобається в праці комісії з тих проєктів, які були реалізовані, це те, що є чітка ця стратегія, над якою ми свого часу працювали, її вдалося запровадити, і ці останні два роки час показує, що деякі ініціативи дійсно є вже традиційними, наприклад, оці тренінги для душпастерів молоді, які проводить отець Юстин, це той один з пунктів стратегії, який вдається виконувати. Дві такі робочі сесії. Зараз я ще коротко повім про такі речі технічні. Може, з Олександром, який нас тут приймає, нам скаже щось про функціонування цього дому, який важливе для нас. Потім буде така звітна частина, де ми послухаємо протоколи з останніх засідань, послухаємо відповідальних за сектори, за сектор душпастерства покликань, за сектор адвокація прав молоді, це буде Анастазія, раніше сестра Зита. Послухаємо отця Якуба, який нам скаже про охорону неповнолітніх.